Дивіться, воно в тому домі. Вони в школі у 5, от, у тому домі жили. В школі і в академії спорту. Потім отут, де СТО, жили. У нас по сусідству воно де дом башні. Нам треба буде якась допомога чи що, скажіть, що ми будемо і там, і будемо тут кататися, якщо буде щось необхідно, допоможе. Дякую. Допомога може. Все нормально? Дякую вам за все, хлопці. Так, це національна поліція, є швидка допомога, якби комусь було треба, кажіть. Добре, добре, да, дякую. Кажіть. Дякую, за все дякую і уклін вам великий, хлопці. Все. За все дякую. Буде щось потрібно, підходь. Дякую. Ви почули, ви потім до нього підійде. А оглянь мені оту коробку. Один бивший поліцейський, а другий існуючий жив. Ну наші ж здали, бо вони конкретно йшли до нас в під'їзд. І у сусіда син ЗСУ служить. Його хату вирвали. Зайшли в 6:30 ранку в підвал, почали гупати, типу, ми не будемо нікого стріляти, піднімайте руки, виходіть. Обшманали весь підвал. Кажемо, у нас тільки бабушки залишилися. Я один молодий і Андрюха. А то, кажу, 5 бабушок, один інвалід, типу. Відкривайте, у кого є ключі. У мене прапор висів, герб, вони це зарвали. Патріот, іди сюди. Матір держать, а мене повели, короче, стрілять. Потім щось він передумав, каже, йдемо до командира. Чого в тебе стільки символіки? Я кажу, ну як, я на Україні живу. Добре. Хорошо. Там же вот закопалось и зараз прям ще не поняли. Слава Богу, живі. Слава Богу, дякуємо, що знайшли наші, хоч армія наша. Дивись.
Ага. Тут треба обдивитися, кажуть, що тут може бути техніка. Понял. Ну, згрівша, закопана там. Коротше, напрямок туди. Напрямок туди. Туди. Да. Понимається, воно під застройку. Коптер далеко, налітається, що фінал. Потихеньку продивляйся повністю квадрат за квадратом, поки є заряд. Продивляйся повністю, тільки щось підозрительне. Там... Ми вже не могли дождатися. І оце як побачили наших хлопців, і потім вирячили очі, якась їде машина державна, а потім бачимо воєнна. А це ж наші хлопці. І з нашими оці знаками українськими. Все, наше місто вже не належить оркам, а наше місто належить вже нашій армії. І ми вже будемо спокійні, будемо спокійно спати. Так що ми дуже їм дякуємо, дуже дякуємо. І все буде Україна, і все буде добре, ми віримо.